Цілеспрямований, всебічно талановитий та життєрадісний. Таким побачили першого міського архітектора Григорія Артинова дослідники його біографії. Сергій Царенко та Олена Солейко декілька років збирали відомості про зодчого. Результати копітких пошуків вони виклали в книзі «Зірка Григорія Артинова, першого вінницького міського архітектора». Кажуть, її наповнило чимало краєзнавчих та історичних сенсацій. Григорій Григорович одночасно був службовець казарменної комісії Головного штабу Російської імперії, принаймні до 1914 року, до свого виходу у відставку, у званні генерала-лейтенанта. Григорій Григорійович Артинов – кавалер георгіївський 4-го ступеня за участь у кампанії російсько-турецької війни 1877-78 років. А під час Першої світової війни він та його родина були залучені активно до місії Милосердя в організаціях Товариства Червоного Хреста. Як з'ясували автори, Григорій Артинов був наділений ще й літераторським даром, писав вірші та прозу. Їх під псевдонімом «Гри-гри» зодчий друкував у місцевих газетах. Із відкрить дослідження Григорія Артинова стало те, що у газеті «Юго-Западний край», яка видавалася понад 100 років тому, вдалося віднайти його вірші. Тобто він ще був людиною талановитою як поет. До того ж, поет, який писав у такому жанрі іронічному, можна сказати, фельєтонному, ну, може це сталося через те, що він почав писати у такі буремні для нашої країни, для Російської імперії часи. На сторінках біографічного видання розмістили і невідомі широкому загалу фотографії. Вони збереглись в сімейних архівах нащадків Артинова. Вадим Галагула сьогодні мешкає у Вінниці, а Олег Панфілов – в Санкт-Петербурзі. Праправнуки архітектора допомагали авторам в пошуках матеріалів. Я архівні матеріали піднімав в Петербургі по запросу Солейкова, Царенка. В центральному архіві Петербурга знайшов великі свідчення прадіді своєму Григорію Григорьовичу, коли він поступав в училище строительне, потім строительне училище в інститут переименували, так сказати, його юношеських годах. Книгу про першого міського зодчого Григорія Артинова, що збудував майже весь історичний центр сучасної Вінниці, видали накладом всього у 500 примірників. Але згодом, переконують автори, любителі історичної літератури та архітектури зможуть знайти її на полицях чи не кожного книжкового магазину.